бузини, які стали, власне, приводом для того, щоб ми прийшли сюди. Ми рахуємо, що головним відповідальним у цій справі по фабрикації нині є прокурор Гущєсов, так як це основна особа дієва у цій справі. Це є людина, яка є старшим начальником групи слідчих і слідчих прокурорів. На його руках безліч крові майданівців, власне, він особисто займався кришуваннями наркоточок, він особисто займався розпилом деревини, тобто кришуванням цих точок, він займався кришуванням точок по незаконному збору металобрухту, і, власне, на цьому його свавілля не закінчувалось. Ми сюди виходимо показати, що не ви, що ми не боїмося, що ні Медведько, ні Поліщук, ні інші, навіть ті, котрі знаходяться по СІЗО зараз, вони не бояться. Я хочу звернутися до людей, які зараз по телетрансляції це дивляться. Насправді, шановні співвітчизники, ви маєте бути тут. Тому що зараз не йдеться про Андрія, про Дениса, про батю, про інших. Йдеться про вас. Свободу патріота! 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 Досить пити кров добровольців! Досить пити кров добровольців! Досить пити кров добровольців! Я просто на себе скричу, скажу, що це виїжджати. Ну, типу, якби для смерду, для народу. Бояри, вони ж ходять безпосередньо туди, а звичайно... Дайте нам розчутимо зараз. Зачекайте, зараз. Вони ж можуть приходити сюди раніше. Та можуть везде ходити. Можна прямо зараз до Юрія Віталійовича сходити. Ви зараз до Юрія Віталійовича підніметесь? Скажете, що чекає ініціативна група. Дуже важливо, щоб ви з ваших слідчі передали Юрію Віталійовичу. Щоб допустити, щоб просто ми всі... Я вас розумію. Ми з вас ще не поїдемо. Далі, якщо добре. Якщо можна почекати приймання, ми вас покличемо. Добре. Я розумію, що ви тут були. Скажіть, що там такий негодяй? Гроші. Металеві речі, будь ласка, із кармані викладіть, мобільні телефони, включіть цигарки. А, вже виписували? Спокійно? Обмінялися думками з приводу ситуації, яка склалася сьогодні з розслідування так званої справи Бузини. Ми передали усно і письмово вимоги людей, котрі вийшли під Генеральну прокуратуру, Генеральному прокурору. От він проінформований про позицію громади, ці ситуації щодо тих кричущих процесуальних порушень, які були сталися під час деяких слідчих дій. Ця інформація була абсолютно донесена. На сьогодні це політична відповідальність Юрія Віталійовича Луценка, щоб все, що відбувається в ході справи Бузини, відбувалося відповідно до закону.